Друзі, привіт! Я їду знімати інтерв'ю з українським військовим і сподіваюся, що він не образиться на те, як я його представлю. Є люди, а є надлюди, які долають надважкі життєві випробування і фактично кажуть у лице смерті «ні, не сьогодні». Фото з лікарні українського захисника та воїна Захара Бірюкова, який ми вам зараз покажемо, облетіли українські мережі у липні цього року. Під час виконання бойового завдання Захар отримав надважке мінно-вибухове поранення. Позаду 2 тяжких місяці боротьби за життя Захара. Наразі реабілітація та ряд операцій у Німеччині. Це вже моя друга зустріч із Захаром, і відчуття не таке, що ти недаремно живеш в одній країні з такими людьми. Чому? Бо вони роблять нас кращими. Розкажи, будь ласка, про свою військову службу, починаючи з 15-го року. З 15-го року 4-та хвиля мобілізації почалася, я призвався на ній. І в Житомирському розпорядженні, де розподіляли, хто куди їде, нас 11 чоловік забастувало. Нас хотіли або в ЗСУ, або Яві, а це піхота. А моя ціль була мінімум ВДВ, максимум спецназ попасти. Бо не люблю копати. Ужасно не люблю копати, того так і хотів. Ми залишились, попали на Житомирську учебку, навчальний центр там був. Я знав, що буде, повинно було бути відбор в спецназ, так як велика хвиля мобілізація. Через пару тижнів нашого перебування на полігоні був відбор в спецназ. 80 чоловік, 60 набирало, 2 взводи. Я пройшов тренування, потім вибор з наших 3 полків на той час, 2 полків центра. Я люблю плавати. Думаю, поїхати на море. Я один раз в житті на морі був. Думаю, хоч поїду на море в Очаков. Правда, я дуже ошибся, що там море. Ну нічого, Центрівська коса, там гарне море. Так я попав в 73-й морський центр. Навіть тренування. Нас через пару тижнів вже відправили на навчально-бойове тренування, можна так сказати. Бойова задача була і одночасно навчання від Молдовії. Там поганяли, походили, все відбувалося швидко. За 1,5 місяця нас підготовили вже до бойових завдань. Кожен день тренування різного типу, все, що нам необхідне було. За 15-й рік 1 ротація, потім якраз перед Новим роком. Потім в 16-му 2 ротації в мене було. Між ротаціями побивка, відпустка. І в 17-му році 1 ротація, і в 17-му році я поїхав вже на Q-курс, кваліфікаційний курс Сил спеціальних операцій. Як в 16-му року ми вже стали не спецназ, а Сили спеціальних операцій. Заснувався новий рід військ. 3-й кваліфікаційний курс я прийшов на відмінно, на Чарлі. І після того ще 1 ротацію пройшов і мене перевели в відділ інструкторів, де я також 3 роки прослужив, закінчив в Латвії курси теж інструкторів, водолаз, парашутист, водолаз-інженер, сапер і так далі. Там багато кваліфікацій. А потім в 2021-му вирішив одружитися, а сім'я і наша служба, вона разом не може бути. 95% Європи Сил спеціальних операцій розведені. Не видержують дружини. Навіть в мене на службі там хлопці є, там у нас гром позивний в нього, то у них чітко все. У них класно все, да. А в остальних то є якісь трудності чи ще щось, ділі розводяться. То я пішов на Демвіль і одружився з Юлією. Я прийшов вже в 73-й морський центр, і там, неважливо вже який центр, я сам з села. Я коли пройшов перший раз полосу розвідника, я сказав, і що, це все? Мені було тяжко в селі в Квачах гуляти.
І я так далі, як по службі, воно підготовка мені дала вже в самому селі. Окопи копати є, лазить є, маскировка. Ми з дитинства в тих лісах провели, я з Житомирської області, в лісах провели, орієнтування в нас давали. Ну, тобто, всю базу основ я вже мав, як оказалося. Дисципліна, у нас в технікумі була дідовщина. От військова, у нас приходить служба, у нас днівальні були, тобто база, основа основ, ну вони були всі. Тому що коли я прийшов по мобілізації, всі питали, де я служив. Я їм відповідав, що я не служив ніде. Просто вже було до цього в мене. О, то воно дало, життя так дало. То з села краще спецназовці, ніж з міста. Як виходить? Ти приходиш, спочатку йдеш на війну, а потім тренуєшся бути воїном. Це дуже тяжко. Багато хто тебе морально тренують. Коли ти тренуєшся, під час бойових дій тебе частина як розуму, не мозку, розум відключається. Що паніка, страх, але навики, які ти отримуєш, ти робиш те, що ти вивчив. Присідаєш, біжиш, стріляєш, цілишся. Наприклад, якщо взяти групу з 6 чоловік і прокачати, і вони почнуть стріляти на дистанції 100 метрів по мішеням, 6 мішенів, 7 мішенів, не всі будуть поражені. Надо, якщо не тренованих людей. Може 3-4, це якщо вистрілять по 3-4 магазина кожен. І 6 чоловік. Ви представляєте, скільки куль? І на 100 метрів. І не всі попадуть. Не усіх попадуть кулі. А в бойовій ситуації? В бойовій ситуації по відео видно, да, ви бачили, як стріляють. Стріляють. Звісно, воно якась куля довлітає. Того це дуже тяжко. І багато в наш час на даному етапі призвалися і пішли вони одразу на війну. Вони вчаться стріляти там. Там. У нас теж були ситуації, де пристрілював автомати прямо на позиції. Тому що я не знаю, куди їм стріляти. Захар, чому ви вирішили піти на війну ще у 2015 році? Чому? Яка була ваша особиста причина? Коли мені було 24 роки, воєнкомат хотів мене в армію забрати. Якраз я закінчив учобу. Я 8 років стаціонара вчився. Закінчив учобу і воєнкомат говорить, давай в армію. Говорю, що я в армію піду? Там нема що робити. Говорю, куди? 24 роки, ще мені ще 1,5 роки служити. Рік я з вищою освітою. Говорю, ні, коли війна почнеться, тоді піду. Першу мобілізацію я хотів йти, дружина сказала, що чекати не буде. Тобто ти ще 10 років назад сказав, що коли почнеться війна, тоді я і піду? Ні, так я пішов вже в 15-му, а це було там 13-й рік, який я воєнкомат. Коли було 24 війні. 10, зараз це 10 років назад, так. Да. У нас 9 років війна вже йде. Тоді я вже був одружений і дружина не пустила, не буду чекати. Я розвівся і потім пішов 15-го на 4-ту хвилю. От і все. Що ти захищаєш на цій війні? От просто, знаєш, всі говорять про свободу, про незалежність, і це зрозумілі речі. Але завжди за цим стоїть якась твоя персональна причина. В усіх вона стоїть. Всі. Яка твоя? Хтось захищає, щоб в нього вдома такого не було. Хтось хоче стати героєм, хтось заробить гроші, хтось патріот, націоналісти. Кожна своя причина. А в мене більш така приземлена. Я просто не хочу, щоб вони тут були, росіяни. Як я не захищу свій двір? Це мій двір, це моя країна. І тут прийшли якісь загарбники, якісь уроди. І починають вбивати моє населення, захвачувати все. Да, мені далеко, там я в Донбасі перший раз був, як на війну пішов. В Луганській області ще досі не був. Бо наша зона була Донецької відповідальності. Захар, розкажи, будь ласка, хто такі росіяни зараз для тебе? Не зараз для мене, не завжди були для мене, як відслідь. Їх єдиний хороший росіяни – це мертві росіяни. Нема. Не було їх ніколи. Читай історію, учи історію. Нема хорошого росіянина. Це як цивільні росіяни, так і військові? Всі. Всі росіяни, хто вважає себе національністю росіяни, всі повинні бути закопані. Все. Я там говорив під час зимою вже цією, перед масштабним вторгненням, з хлопцями. Та що в тебе приказ? Який приказ?
Невиконання преступних приказів. Тебе є право відмовитися від наказу. Будь ласка, дивіться. Ой, у мене наказ, ми військові, нам треба це робити. Що тобі робити треба? Дідушку з бабушкою в погребі бити? Ілі 30 чоловік заганяти? Ілі робити братські могили? Що тобі треба? Закопати все. Чи був якийсь епізод, такий емоційний, який запам'ятався тобі найбільше? Ти зрозумів моє питання? Якась історія? Ніколи не забувається перший прыжок з парашутом. Це ніколи не забувається. Перший бойовий опит теж не забувається, коли перший раз в тебе стріляють. Ну, є такий один з позитивних. Вже був 16 літо, липень місяць. А там позиція була така лінива. 3 аватара на них жило. І ми приїхали. І от, не повірите, півчаса дождя було за все літо, і ми під нього підпали. От текли. Ми мокрі, коротше, переночували, і утром з товаришем позивний док кофе вирішили зварити. А там такий бруствер, ну нема там ні ножів, нічого. І така столик копаний в землю, щоб не видно було голови на позиції. Ми теж час варили цю каву, зварили каву, все, сіли за цей столик і починаємо пити. Тільки пить, і тут якийсь сефер підповз і стріляє по нас. Чук-чук-чук-чук-чук. Ми такі з доком хоп, вставать, дивишся на каву, час варили. Ні, сіли назад, він так стріляє, схід сонця, це 5 ранку. Наші вибігли, відповідають, а вітер в нашу сторону, запах пороха, свист куль, кава, Боже. Боже, Захар, ти просто з таким гумором про це розповідаєш, у мене жах в голові. Я навіть не можу собі... Там ж не так, як ще там маса артилерії тебе засипає. Там тух-тух-тух-тух-тух повітрячка. А, тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. Дивля. На той час вже була 4-та чи 5-та ротація. Ти вже таки бувалий, вже нічого не боїшся. Трошки легше відноситься до цього. Це ти приїжджаєш, ходиш пригнутий, потім повний рост, потім без каски, потім без броні, а потім в тапочках і в шортах. Да, вже А потім тебе погнав, вбивають. коли розслабляєшся. Така історія військового на позиціях. Можеш ти розказати мені, чим відрізняється характер війни у 2014 році і зараз? От ти як військовий. Інтенсивністю її озброєння. Авіація була з нашої сторони. І масивністю, ви дивіться, у нас тоді був фронт такий. Локальні точки були бойових дій. А зараз фронт, а особливо в даний час. Весь фронт просто горить. Якщо ви бачили, я дивлюсь відео, посадок немає, одні пеньки. Одні пеньки. Навіть 14 такого не було. 15. 15 там взагалі, воно не такий інтенсив. Це і воює Росія, їх багато. І ЛНР, ДНР, там найомники, всі діла, всі зеки, всі йдуть. Ви бачили зараз, це вже 2 тижні, 600-800 вбитих росіян. Це підтвердженими даними, підтвердженими. Множаємо на 3, отримуємо вже поранених. І вони лізуть. О чому говорити, яке життя можна говорити про росіян, якщо воно, тупе. Путін умре, вони все одно будуть лізти. Ми їх виженемо, через 10 років вони опять полізуть. Вони не зможуть винести, вони весь час рахували, що вони вище нас, краще нас. І тут проіграти нам. Вони і так вже спираються на НАТО, на США, на Британію, на все, на всіх спираються, тільки не Україна їх перемагає. Вони ж все говорять, що НАТО. А українці гепають. Да, наші теж гинуть, поранені. Наші поранені вернуться додому, їм допомагають. У нас різна мотивація, ми боремось за різне. Дивіться, іменно коли це почалось. Коли 30-річні, якраз вже осознані люди, які мають не юні хлопчини, як помаранчева революція була, ще не було, що в основному всі були сознанням Совєтського Союзу і Росії. А ті, які вже родилися в 85-й рік і вище, тому що вони з дитинства не пам'ятають Совєтського Союзу, а вже пам'ятають Україну. І вже школи України, все освіта українська, вже патріотизм, вже чого я должен бути від Росії.
якщо я буду в Україні. Захар, а що нам робити? От Да? Боротися. Боротися. Да? Ну от так будемо жити. Да? Війна війною. що будемо робити з Росією? А? Що будемо робити з Бити Росією? кожен раз. Кожен раз воювати, вбивати. Да? Все, ми приречені. Поки Росія не розпадеться, ми приречені воювати. Захар, як ти думаєш, які основні недоліки української армії? Недоліки? От що б ти змінив, якщо б в тебе була можливість? Це недоліки української армії. Ви зрозумієте, ми воюємо 9 років і ми хочемо построїти нову армію. Ну, ніхто не строює нову армію під час війни. Ніхто не засновує нових род військ. Наприклад, легко об'ясню. Треба обучити бойця сил спеціальних операцій. Йому треба рік прослужити в армії. Пройти курс 7 місяців, Q-курс. Потім попасти в частину. Це він тільки стає бойцем. Його можна назвати бойцем, можна назвати. Що він готовий бути бойцем. А тепер давай зробити з нього воїна. Це ще треба років 2-3. Залежно від таланту кожного. Є раніше, є менше, є більше. От. Так? А є род військ. Це ж треба, щоб вийшов генерал определеного типу, офіцери, це ж кар'єрний рост, десятки років. Щоб командував силами спеціальних операцій, треба, щоб був генерал сил спеціальних операцій. Да? Ілі там ВДВ чи ще. Там підрозділ частиною командував теж не ВДВ, не морська піхота, а теж сил спеціальних операцій. Да, у нас є спецназ був. Но коли у нас був спецназ, у нас був один обов'язки, одне оснащення, одна робота, інша, трошки інша. А тут сили спеціальних, там ж перелік отакенний. Ну, того час, а армія наша час теж переформується на сержантський склад, на це все. Розкажи, будь ласка, ти пам'ятаєш цей Новий рік? Які в тебе плани взагалі були? Можливо, хотіло кудись поїхати або планували щось зробити? На цей рік. Новий рік, 2022 початок січня. Ми самі були, ми вдома з сім'єю зустріли його і нікуди не хотіли йти. Погода тоді була мерзенна. А потім ми поїхали в Карпати. В 2014 році активні бойові дії почалися, був в Єгипті, відпочивав, а тут я поїхав якраз в Карпати. Приїхав з Карпати, через 3 дні повномасштабна війна почалась. І цей раз теж матюкався, не дай Бог почнеться, не дай Бог, дайте я хоч приїду додому. Але ще рискнув зробити ремонт, не вийшло. А так, щоб переживав я за війну чи ще щось, ні. Я знав, що вона буде. Ті, хто в 14-15, вони знали, що вона буде повномасштабно по-любому. Ми це знали. Просто в час, коли вона, ми не знали цього. Чи готували ви свою якось сім'ю? Я не знаю, окремо збирали документи, тривожна валізка. Говорили ви з Юлією, що робити, якщо таке станеться? Був у вас такий план дій, що робити, якщо це станеться сьогодні? Так, в загальному ми розмовляли про це, щоб зібрати документи, речі зібрати, які необхідно, куди їхати, якщо що. Такі моменти ми обсуждали, обговорювали. Чи пам'ятаєте 24 лютого цього року? Що робили, де були, як проходив цей день? Я був в себе на батьківщині, у батьків вже ж ремонт хотів зробити. Прокинулись, подзвонили нам з Києва, що почалась війна. Але ніде масових інформацій не було підтверджено, тому що взриви, я як військовий розумію, може зірватися, що хоче. Може склад зірватися, може заправка зірватися, може якась диверсія, чи ще, чи самоліт, літак упасти. А щоб підтверджено, що війна не було, то з 5-6 ранку до 6 ми визначали, чи 100% війна. Так, війна, а мені треба було їхати додому в Запорізьку область. Я в першу чергу поїхали ми з батьком на заправку, якраз перші були. Заправили машини, і я весь день провів. Саме цікаво було, що вони наступали з півдня, я їхав з півночі. Я їхав один на машині, вони з танками. Швидкість руху у нас була однакова. А Василівка, де я проживаю, якраз посередині, між Кримом і Житомирською областю. Це якраз головне, що я думаю, встигнуть. Вони в Мелітополі,
А я вже таке само, там 100 кілометрів від Васильівки, і вони 100 кілометрів від Васильівки. І хто перший приїде? Коли ви отримали наказ від керівництва прибути там на якусь точку для виконання завдань? Я не отримав ніяких наказів. Я сам вийшов на керівництво і сказав, що я буду працювати в цьому районі по такій-то справі. Я знав вже до цього, ми розмовляли з кураторами, і ми вже знали, що куди робити. Ви приїхали в Василівку, там ваша дружина, родина. Ви відправили дітей і дружину на якусь безпечну територію, чи ви були всі разом там? Всі разом. Перший місяць ми були всі разом. Я не очікував, що так швидко Василівку здадуть. Там, як брати географічно, дуже тяжко. І вона, треба було за неї боротися. Транспортна розв'язка і так. Росіяни теж не дурні, і вони обійшли її справи. І наші війська, щоб не попасти в оточення, відійшли. Недалеко, ми оказалися в сірій зоні. Ми не наші і не під орками. Ми ще місяць були, а потім почали більш інтенсивні обстріли, і дружина виїхала з дітьми. Я ще побув тиждень і потім виїхав в Запоріжжя. Якраз ця цікава історія про виїзд мій. Доложили, що я де проживаю, все, росіянам вже здали наші. І там 2 виїзди з того місця, де я жив. Якраз росіяни заїжджають по мене, а я іншою дорогою виїжджаю з села. Одночасно, там буквально 5-10 хвилин. І мене вже розстріляли. Так. Да, Не дождуться. готовий. От фарт нашої справі це просто. Ми навіть сміялися, щоб щось виконати, вже все сплануєш, все, вже чутілька в чутільку. І все одно щось не вийде не так. Щоб зірки зійшлися. Щоб зірка... Там, що там вийде? Як зірки зійдуться. Це точно. Розкажи, будь ласка, про свої задачі, які в тебе були після повномасштабного вторгнення. Що ти виконував? Це можна назвати волонтерством. Добре. Так ось, воно так і є. Я не возив тушонку. В начальні, як організовував там, де я був, організовував медичне снабження, роздачу волонтерки, евакуацію поранених. І мимо того я займався ще іншими справами. Своїми, прямими, які мені треба було. Так я просто сидіти не міг. Займався там, те, що потрібно, інформація і так далі. Потім вже приїхав в Запоріжжя, треба було, я як черліст інженер, сапер, треба подривати дальні, наприклад, на дальній дистанції, таймери, наприклад, треба, щоб поїзд йшов з рельс. Всі кажуть, що поїзд одне з самих тяжких, щоб завалити на бік. Одне з самих тяжких задач. Так кажете, що поставив зручатку, бах, і все. Ні. Ліквідувався. В Якимівці Мелітопольського району стався вибух на залізничному мосту, розповів речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Хто саме його підірвав, він не уточнив. Українські партизани здійснили дистанційний підрив бронепоїзду. Він складався з 10 вагонів. Вибух стався під вагоном з особовим складом окупаційних підрозділів РФ, який здійснював ротацію. В той же час я навчав людей цього, користуватися як цим всім, робив це все сам. І за всім допомагав, давав людям волонтерство. Волонтери навчають, дають, Ми організувалися там своєю двіжухою, людьми і допомагали, І займався ремонтом волонтерством, бронежилети, пацанам треба. Ми там купили собі 7 бронежилетів, нам треба 5. 2 віддавали. Чим вони цим займалися? Машину десь там пацанів знайомі. Сміялися. На тобі зрачатку, на тобі тушонку. Різноманітний спектр задач. Волонтери, як ми називали. А потім ми теж перейшли на безпілотники. То ми орнітологами стали. Тренувалися літати. У нас було 4 безпілотника різних типів. Спроєктували свої системи зброса, потім запустили їх на масове виробництво. А скільки у вас було чоловік
які виповнювали ці завдання? Було. Було? Ціла Україна. Да. Ви підтримуєте зараз зв'язки? Так? Да. От такі розбіглись зараз хлопці, звісно. Я, як поранило мене, вони пішли по інше. Тема. То такі хлопці різноманітні. Дуже різного спектру. І разом тримати було їх не просто. Ну, вони різні. От всі різні. От 5 людей різного типу характеру, різне виховання, різне життя. І всі разом. Працювали, жили, ніяких сварок. Звісно, ми не клуб джентльменів. Мужики все одно труться. Ну, все було в адекваті. Я не любив. Це якщо вони починають стертися, їх разом можемо спати. І помиряться. Да, у нас була басейн в квартирі. Ух ти! Да, ну води там не було. То я в басейні лежив. Чи знали зараз, чим займається Захар от після повномасштабного вторгнення? Що вам казав? Юлі казав, що волонтерить, а вам? Да, і мені казав, що волонтерить. Але чомусь я хотіла, ну не то, що там вірила, не вірила, але в мене була така тривога. Я дуже боялася, щоб він не попав в полон, як вони були в сірій зоні. Просто і не розуміла. Я не знала, що він там робить, але так собі уявляла, що це не просто волонтер. Я йому казала: Захар, вертайся в Київ, мам, в мене тут є робота, мені треба її робити. Так завжди казав. І коли ми вже, як Захара поранили, ми приїхали в Запоріжжя, там нас зустріли ті хлопці, з якими він працював. Які це хлопці? Він казав: мам, я працюю з геніями. Да, він завжди так казав: я працюю з геніями. Сумуєш за хлопцями? А? Сумуєш за хлопцями? Весь час. Нема, я повторювати буду. Як на війну, як ти пішов, ти туди не вертаєшся. А єдині, хто ти рядом, це твої побратими. Кому ти довіряєш і все. Ну, лиш ніхто. Тому що специфікою роботи ми приїжджали, росіяни, орки, сепари, вже знали, що ми приїхали. Оце з цього повномасштабного штабу. Як вони відчували це? Так, здають наші, здають, військові наші здають, всі здають на випередки, знали позивний. Ну, ми це, звісно, використовували, любили використовувати. Ну, це дуже опасно було. Це по-любому ти визиваєш огонь на себе. То, слава Богу, все закінчилось, але хлопці часто вспоминають ці наші бігатні по полях. А розкажи, будь ласка, про свій позивний «Беркут». Як ти його отримав, чи сам собі придумав? Це дуже просто. Звать Захар. Ми висадились з вертольота, командир питає: кого який позивний? І давай одразу придумати: Беркут. Що, Беркут і наш Беркут. Так і залишилось Беркут. А можеш згадати якісь улюблені моменти в своїй роботі на війні? Що? Улюблені моменти в своїй роботі на війні? Та їх не може бути один. Топ-5. Їх багато. Це саме найкраща робота в світі. Ви не розумієте. Ви представляєте? Степ, ти летиш на фронтері, да? Пилюка, ICDC грає на повну. І ти влітаєш, стрільба починається, шуху, захват машини, стрільба в машині. Знаєш, як це фінал, коли ти вже 5 днів в полях. А є теж, їх багато цих моментів. Прыжки, приземлення, вертання з ТСП, або вертання з сірої зони. Після перестрілки ти вертаєшся, прийду в окоп, сигаретку закурив, 1/3 вже. День поранення. Чи пам'ятаєш, що було зранку, чим ти займався, і як взагалі це відбулося? Ми з хлопцями отримали новий безпілотник, аутель з тепловізором. Якраз там хлопці їхали напередок. І ми з ними теж вирішили поїхати. Це такий бойовий навчальний виліт, тому що пілот безпілотника, він тренувався, вже на бойову не виїжджав ні разу. Ну, я вирішив з ним виїхати. Ми виїхали, виїхали на позиції і почали
скидати. Ну, у нас готель на 2 кілометри, 3 максимум літає, а мавіки ж вони до 5 витягують. От, пацани мавіками вилітали, там знайшли 3 бехи, БМП, одну закоцали вже, другу закоцали. От. У нас не було тих снарядів, щоб пролобити їх. Ну так, радіатори повсікли, але вони не запалили. Ось на той час. І так уже там по чуть-чуть там були цілі. От, а ми вирішили поближче, там були позиції. У нас були заряди Посильніше. посильніші, так. От. І літали. І вже так я заправив безпілотник, піднімав і взрив відбувся. Прильот. І мене, звичайно, детонував із взривчатка, та, що міна прилетіла, і взривчатка та, що в мене була. От, на безпілотнику. Детонувало, лежу вже, так як і повторяюсь. Що треба? Жгути треба. Жгути не можу. Пацани наложили бігом жгути, потім думаю, евакуація. Треба евакуація. Хоп, вирвуся, очинуюся, чую. Десь везуть вже мене. Тарахтить так. От, все. І потім все, Жоговий Київ вже там, я не знаю, в серпні місяці. Через 2,5 тижні десь приблизно. Почекай, момент вибуху. Ти був у свідомості чи втратив її? Я був. Ні, це я не знаю, був я в свідомості чи без свідомості. Ну, в мене свідомість прийшла, я ж говорю, аж в Ожогово. Вже після ампутації всіх кінцівок, після операції на оці, після щелепи, вже все як зробили. Я був 1, 2, 3, 4, 5, 6 в поліклініках, поки очнувся. Запоріжжя, Гуляйполе, Покровськ, Запоріжжя, Дніпро і в Києві вдвох. Тобто було важко відрізнити, чи ти в свідомості, чи ти... Я взагалі не відрізняю. У мене були галюцинації. Я жив в своєму світі. Коли я прокинувся, прийшов в себе, пройшло півроку для мене. Я говорю, реально, півроку. Галюцинації були пов'язані з моїм пораненням, тому що я не ходив в галюцинаціях. Ну, там було в мене різне. Мене пічкали наркотиками, і може мозок так защиту зробив, щоб не травмувати, психології, я не знаю. Я з цим питанням ще не розбирався. У мене були галюцинації. Чисто галюцинації, постійні галюцинації, не зупиняючись. Різні теми, різні приколи. Я і вселявся в аватар інопланетян, воював з інопланетянами. Я плавав по Чорному морю з французами, я одружувався, я сватався, я закривав наркопритони, я грав на комп'ютерних іграх, я продавав аватарів, я літав на самольотах, у нас була ядерна війна у світі, щоб ви знали. Не рахуючи ще інших мелких галюцинацій. Розкажіть, будь ласка, як ви дізнались про поранення Захара? Хто вам розповів? Це була неділя, і чоловіку позвонили, сказали, що Захар поранений. Поранений, одна рука поранена. Ми злякалися, але я не думала, що це так просто. Те, що я по телефону знала, і те, що я побачила, це просто. І нам повідомили, і ми вирішили їхати у Запоріжжя. Нас не пускали, але не було вже нікого, бо це був вечір. І таку в вікно, в двері я побачила Захара здаліка. А на другий день ми прийшли, хлопці прийшли, і ми пішли в реанімацію. І лікар мені каже, якщо ви будете втрачати свідомість, я вас не пущу. Я підійшла, в нього тільки одне око живе. Більш нічого нема живого. Він ось в бінтах і одне око. Він так прямо наче він мене бачить і розуміє, що ми тут, що ми коло нього. Нам не давали, шансів давали мало. Але як я побачила те око живе таке, розумієш, він живе. Він не був мені страшний, чи я там, щоб я злякала. Ні, він був мені такий рідний, і от ми з тих пір стали з Юлією все робити, щоб його підняти на ноги. Так. Коли обійняли його вперше? Зразу обійняла, як побачила. Як тільки дозволили підійти, я зразу його обійняла. І все время обіймали Юля, і я. Юля, то ж така молодець, вона так його обіймала, вона так його прямо. Якось, ти знаєш, за себе я не хвилювалась. У мене був час настроїтись.
Я знаю, що головне – це не плакати, взяти себе в руки, зайти, сказати потрібні слова. І я б хвилювалася за нього, як він відреагує. Але все добре. Я зайшла, він мені посміхнувся. Дуже хвилювалася, знаєш, щоб він мене згадав. Але все добре. Да. Чи пам'ятаєш ти той момент, коли ти прийшов до тями і ти бачиш, що руки та ногу не вдалося врятувати? Пам'ятаєш ти свої думки, взагалі свою Я в реакцію? галюцинаціях знав, що в мене немає нічого. Я в галюцинаціях моїх було. Я кажу, вони були трошки пов'язані, що я не ходив. От. Я знав, що в мене ноги не було. От в мене різні галюцинації були. Були галюцинації іменно, що я лежачий постійно. Чого лежачий? Тому що в мене немає ноги. То мене все время кудись перевозили, санітарки мені там уколи давали. Ну, така машина була інтересна. Їздила все время. А я в палаті лежав все время в реальності. А все время машина якась возила мене кудись. Постійно возила, не знаю. То я в Техасі був, то я в Аризоні був, то я ще в Казахстані був, да, в Сибірі був, в космосі був. Захар, а от коли ці галюцинації пройшли, коли ти вже в повній свідомості розумієш, що твоє життя вже не буде таким, як раніше, як тобі вдалося цей момент пережити? Прийняти ситуацію служив такою? в спеціальних операцій і пройшов курс. Ти морально вже нічого тебе не може лупашити. Ну, тебе натренують, ну да, я втратив руку і ноги. Я ж говорю, ну нічого не поміняється того, що я там. Ні, все нема. Ні, я ж говорю, півроку пройшло. У мене в голові пройшло півроку. Тобто я все осознав, прийняв, то всі ці. Стадії пройшли? Так, да, стадії прийшли. Ну, у мене, в принципі, їх там були трохи, ну таке. У мене більше було стадії, що я з дружиною розійшовся. Оце мене в галюцинаціях, да, вона ушла від мене. Оце мене саме більше вмістило. Потім вернулася, потім знову пішла. Оце саме більше таких жорстких переживань було. Бо я аж я не міг зрозуміти, чи насправді вона за мною, чи просто прийшла провідати мене раді любопитства. Оце таке я ще очнувся, я не міг осознати. За ці 3 місяці, що Захар в лікарні, ми разом з сином, чи був такий якийсь найтяжчий момент емоційний, коли у вас там земля з-під ніг виходила? Був, Альона, був. Це вже ми були в Київському шпиталі, і ми не знали, коли йому ампутували ногу, ми не знали цього. І ми прийшли в реанімацію, Юля виходить, на ній лиця не було. Просто. І сказала, що ампутували ногу. І на другий день я зайшла до нього в реанімацію, а він же не міг розмовляти. І він мені хоче щось сказати, а я не розумію. Я собі так, що я за мама, що дитина мені хоче щось сказати, а я не можу зрозуміти. Просто, мене так просто, прибігла медсестра, заспокоює мене, заспокоює Захара. А я думаю, чому ж я його не розумію, він же хоче мені щось сказати, можливо, його щось турбує. І я вийшла з госпіталя, і це перший раз я просто ридала, не могла себе здержати. І прийшла, а в госпіталі там волонтери є, дівчата, такі жінки, які допомагають військовим. Вони підійшли і кажуть, що у вас сталося? І я їм розказую. А вони мені кажуть, вони мені стали розповідати різні історії з гарним кінцем. Які тут гарні лікарі в військовому шпиталі, як вони хлопці виходять, як вони свої долі після поранення влаштовують, і одружуються, і знаходять роботу. І вона каже, ви ж мама, ви повинні бути сильні, бо ви ж все передається. Але оцей момент, коли я не могла його зрозуміти, не могла. Може він щось таке мені важливе хотів сказати, я його питаю, це про роботу, чи це про будинок, чи це про здоров'я, про що ти хочеш? А він мені нічого не може сказати. Це було найжахливіше. Тоді я вже привикла, і ми знайшли там різними способами, змогли з ним розмовляти. Перший раз це дуже тяжко.
То перший день, як я перевівся з реанімації, і мені дали голос. Вони не могли сісти. Давай туди, тебе постав туди. Ти командував? Роздавав завдання. Я командував, медсестри говорили, санітарки, ну що тобі ще треба в реанімації, коли там мене був якийсь дні голос, що ти ще тобі не так. А що, я нічого більше не можу. А я, як інструктор, там, знаєш, вийшов в сознання прийшов, вирубився, а я теж командував. І весь час треба, і тут я приходжу, і треба командувати, а нема ким. І там всі, хто під руку попадається. Зараз я вже трохи успокоївся, то вже легше. Трохи випустив Ну, да, у командний. мене теж, як у батька, якщо не помоємо, значить неправильно. Ну, це знайома річ батьківська. Да. І він був під такими ліками. Наркотичними, я Да, так розумію, йому дуже багато кололи. і він ще міг контролювати і цей світ, що навколо нього робиться. Да? Він боєць. Сталевий просто. Сталевий. Захар, а ти не переживав, коли ти був у лікарні, там на території України, особливо в Запоріжжі або в Дніпрі, що, я не знаю, там можуть дізнатись, що ти поранений, але живий. Ти ж Ви що бачили, які в мене галюцинації були? Ні, я вже чула про медсестру. Ні, яка це хотіла... воно переживання, ну все ж це зав'язано. Я переживав, да. Я мозгами зв'язувався зі своїми командирами, щоб вони мене прикрили, щоб мене не вбили. Да. Да, так було. Тому що ти ж, голова ж залишилась, ти все знаєш, все пам'ятаєш. Ну, типу, Да. взагалі, легка мішень, так було. А я нічого не знаю в реальності. Воно так построєна структура. Ні, структура построєна так, що ти нічого не знаєш. Це своє здоров'я. У тебе є окрема якась задача. Да. Все. Ну, це спеціально, тому що це твоє здоров'я. Про остальних це взагалі я мовчу. Так воно і зроблено. Ну, наші ж пацани попадали в плен. Вони нічого не знали. Мучили їх, звісно, катували, током били просто. Ну вони просто нічого не знали. І все. Ну, першу, що зробили, це було Запоріжжя. Там йому зробили операцію на щелепі, бо лице було геть розтріплене. І просто збирали, просто склеювали по шматочку. Йому поставили шину. До речі, німецькі фахівці, лікарі, вони сказали, що дуже добре зроблена ця операція. Ампутація рук, це було вже там. Його стабілізували, в нього був забій легенів. Легені працювали на 40%. Треба було, щоб його евакуювати в друге місце, тому що Запоріжжя, лінія фронту дуже близько. Всіх перевозять оттуда. Треба його стабілізувати, щоб він почав сам дихати. І коли це він... Ну, вже з Запоріжжя він їхав в Дніпро, він вже сам дихав. Що вже зробили за цей місяць у Німеччині? Я ще хотіла розповісти його перевезли в Дніпр. В Дніпрі йому нічого не робили. Мабуть, була одна перев'язка. Скільки часу він там провів? 4-5 днів. З Дніпра його евакуювали до Києва. На другий день, після того, як він попав в Київ, йому знову розшили руки, все заново перероблювали, сушили, ставили, як вони називаються ці штуки, дренажі, ампутували ногу. Це вже у Києві. Це вже у Києві, бо вже почався сепсис. І щоб врятувати життя, так прийшлося ногу ампутувати. Йому зробили операцію на око. Його хотіли ампутувати, але під час ампутації вирішили, що там є шанси його зберегти.
Але ці операції Україна не робить. Все, що можливо було, вони зробили там. Далі Україна такого не робить, тому така операція буде тут, в Німеччині, по оку. По протезуванню були ми ортопеда. Він зробив заключення, що можна протезувати, а що ще погодить. То спочатку це будуть руки, а потім буде нога, бо нога ще, вона начебто зажила, але там пересаджена шкіра, опіки, і там шкіра вона ще занадто тонка. Тут треба ще час для ноги. Руки казали, що будуть. А по якимось датам? Нема тут такого, не знаємо. Нам кажуть 2 неділі, але це там 3 неділі може пройти, тому хоч він саме займається, він не чекає, коли ці реабілітологи прийдуть і почнуть з ним працювати. Він вже сам працює. Я бачила, у вас коврик з'явився. Да, коврик, да, він і кардіо робить, і з резинками займається, да, сам не чекає. Ліве вухо, воно 100% не чує, втратило слух. Воно потребує імпланта. Є такий імплант, з яким він може чути. Але лікарі нам сказали, в суму 35 тисяч євро коштує цей імплант. Поки що ми чекаємо, як це вухо відновиться, як він буде чути. 35 тисяч євро – це немаленька сума. Єдине, що я жалію, що я зараз не захищаю Україну і не звільняю територію. Оце мене бісить. Оце бісить мене. Тому що я так хотів, і тільки почали двіжуха, і я одразу був поранений. Скажіть, що ви відчуваєте, коли говорите про сина, про те, що він зробив для інших в цій війні, про його боротьбу за нашу свободу? Гордість. Гордість і таку любов до нього. Просто любов і гордість. І мій чоловік, він завжди, от наш Захар, він захищає батьківщину. Наш Захар і його побратими захищають батьківщину. Що зробиш найперше, коли повернешся з Захаром додому? Що зроблю перше? Мабуть, зберу всіх. Хочу зустрітися з усіма. Ось так. Наприклад, якщо я говорю, о, ти тримаєшся, а чого я должен не триматися? Чого я должен психувати, самогубство, чого? Родина є, сім'я є. Немає ноги, руки, 2 рук. Да, лице сколйовжене. Голова на місці? На місці. Руки я не верну? Ні, поставлю якісь там, поставлю. Проживу, 2 роки проживу, значить проживу. Я не хочу 2 роки лежати, поможіть, я нещасний. Да. Зачем? Навіщо тратити своє життя, якщо воно давно, щоб прожити, подивитися на світ? Слава герою, ми з тобою. Ми з тобою. Це люди писали. Ні, це дітки. Вверху. Да. А це Це дітки, викладачі. виховательки. А це дітки маленькі долоні. Ножка то Єва. Да, це ножка Євина. Племінниця моя, так. Це Лесіна. Це буде